Ну що, будемо починати. Хоч нас небагато. Але наша жогута знай, ніхто не може зупинити. Тож перша тема, яку сьогодні розглянемо. Як виглядають всередині циклічні групи, що там у них є. Ну, нагадаю, у нас група G. Називається циклічною, якщо у нас існує такий елемент G маленьке, що G співпадає з множиною усіх його степенів, чому степені беруться як додатні, так і від'ємні. Так? Від'ємний степінь – це обернене до G в додатньому степені відповідно. Вот. Ну. Починаємо одразу з лемма. Якщо ми візьмемо якусь підгрупу всередині циклічної групи G, то ця підгрупа теж буде циклічною. Якщо H – це тривіальна підгрупа, тобто якщо H складається виключно з нейтрального елементу, або H співпадає з нашою групою G, ну, утвердження автоматично доведено, тому що ну, це циклічна група, нейтральний елемент сам на себе множиш, і береш лише тільки нейтральний елемент. От. А група G за умовою циклічна. Так? Далі розглядаємо якусь нетривіальну групу. От. Значить, якщо вона нетривіальна, то це точно не підгрупа, яка складається з одного нетривіального елемента, значить там є хоча б ще один елемент. Так? Це означає, що у нас існує таке число k, що вже в степені k належить нашій групі h. От. Але оскільки це група, то і обернення до цього елемента теж належить цій підгрупі. А обернений, ну, це буде обернений до g в степені k, але минулого разу ми показували, що в такому випадку можна його записати як просто g в степені мінус k. Так, він теж не може значити H. От. А це означає, що ну, зі степенів K і мінус K одне точно додатнє. Тобто звідси можна сказати, що у вас існує таке K, яке більше нуля, що G в степені K належить у цій групі H. І можливо навіть не одне. Хорошо. Тобто у нас є G в додатних степенях, які належать нашій групі H. Значить, серед усіх таких елементів G можна обрати таку степінь, яка є найменшою додатньою степенью, яка належить групі H. От, нехай S це буде мінімально серед усіх таких додатних степенів. Вже в степені K належить теж. От. Тоді, що можна сказати? Значить, ну, H, оскільки це підгрупа G, то H теж складається зі степенів генератора, тільки не з усіх. Так? От. І я стверджую, що будь-який степінь, який належить групі H,
повинен поділятися на ЕС. До видатку. Що з того, що же в степені Т належить H, випливає, що Т поділяється на S. До видання. А нехай не поділяється. Так. То нехай. Тоді Т у нас буде, що Q помножити на S плюс R. Якась остача, так? От. Ну, R відповідно буде в інтервалі від 0 до S не включно. От. Ага, кажу я. Тоді я можу взяти, порахувати G в степені T. І це буде що? Це буде G в степені T мінус Q помножити на S. Тобто це буде G в степені T помножити на G в степені S в степені мінус Q. Але G в степені T – це елемент підгрупи H. І G в степені S це теж елемент підгрупи H. Тому ось цей степінь, ось цей добуток, це добуток елементів підгрупи H. Відповідно, він теж належить підгрупі H. Значить, G в степені R належить підгрупі H. Але ми сказали, що S – це найменший додатний степінь, який належить підгрупі H. А тут R якесь строго менше за S і теж належить. А в якому випадку це можливо? Ну, тільки коли R дорівнює нулю. Тому що більше нуля, ми тоді вступаємо в протиріччя з значенням нашого числа S. Ага, значить поділяється. От. Ну, а що це означає? Що абсолютно всі степені вашої підгрупи H є кратними до степені G в степені S. Значить, фактично, G в степені S породжує своїми степенями усю підгрупу H. Ну, давайте, от ми взяли G в степені S, так? Значить, звідси випливає, що якщо ви візьмете всі степені цього G в степені S, це буде якась підгрупа H, ну, підмножена підгрупа. А тут ми що взяли? Ми взяли довільний елемент з H, да, G в степені T, і показали, що це якась степінь G в степені S. Да, тобто у вас G в степені T – це G в степені S в степені Q. Ну і фактично це елемент з орбіти елементу тільки не Q, а G в степені S. Тобто ми показали, що H є підмноженою орбіти G в степені S. Ну, і якщо то підмножена, і це підмножена, значить вони співпадають. Так? Тобто H буде циклічна група породжена найменшим додатним степенем G, який належить цій підгрупі. Ось. Тобто не просто, от, що будь-яка підгрупа є циклічна, ми ще прямо вказуємо, яким елементом вона породжується. Так от. От. Зверніть увагу, що наша лемма взагалі каже, що група G повинна бути скінченною. Тобто це твердження справедливе для будь-якої нескінченної групи і нескінченної підгрупи всередині неї. Або скінченної підгрупи всередині неї, байдуже. От. І, власне, ось цей пойнт, коли ви розглядаєте і одночасно додатну і від'ємну степінь і кажете, що точно є додатна, от, це якраз на випадок нескінченних груп. Тому що в скінченних воно зациклюється і все. І у вас що додатні, що від'ємні степені, це фактично один те саме виходить. От. А в нескінченних воно ж йде не циклом, а двома ланцюгами. В плюс і мінус нескінченність. І там треба. От, треба це формувати. Окей. Значить, це перше твердження, от, що ми знаємо. Якщо взяли циклічну групу, будь-яка підгрупа всередині неї теж циклічна. Я наприкінці намалюю приклад, от, як власне всі ці цикли один в один вкладаються там всередині. Ось. Окей.
тапочка. Так, поки воно сохне. Лема номер два. Лема номер два. Якщо група G скінчена, то ми можемо визначити порядок будь-якого елемента, якщо знаємо, який це степінь генератора. Якщо G – це група порядку N, то порядок елементу G в степені K – це буде N поділити на найбільший спільний дільник N і K. Вот. Давайте. Сьогодні я... Ладно, не все. Щось я не буду доводити. От, але більшу частину доводився. Так, ну що, ну давайте, на що таке порядок вже в степені К? Це такий найменший степінь, в якому вже в степені К дає вам нейтральний елемент. Так? От, власне. От вже в степені К це таке мінімальне число У, що G в степені К У дорівнює нейтральному елементу. Так? Але ми доводили спеціальну лему. Значить, якщо у вас G в якомусь степені є нейтральним елементом, ця степінь повинна поділятись на порядок G. Для будь-якого елементу, для генератора, зокрема. Так? Тобто у нас тоді КУ повинно поділятись на порядок просто G. А чому дорівнює порядок G? Він дорівнює N, тому що G породжує всю групу G велике. Ну, порядок – це такий степінь, в якому G стає нейтральним елементом. Так? У вас G, поки не породить всі елементи звідси, не стане нейтральним елементом. Тому буде рівно N степень. Окей, тоді що ми можемо зробити? А давайте візьмемо найбільший спільний дільник N і K. Тут нехай все. І відповідно ми можемо записати, що K дорівнює K1 помножити на D, де K1 з N взаємно просте. Так? От. І що ми тоді запишемо, що у нас виходить U помножити на K1 помножити на D повинно поділятися на N. Так? От, значить, K1 з N вже спільних дільників немає. Може мати. Але якщо ми хочемо мінімальне U, треба від K1 позбавитися. Тобто воно зводиться до ось такого рівняння. Ну і відповідно мінімальне додатне U нуль не треба. Да? От. Ну, це буде точнісінько N поділено на D. Тобто ще раз, ми підганяємо мінімальне додатнє число, щоб G в такому степені дорівнював нейтральному елементу. Ми знаємо, що таке число повинно бути дільником числа N. Дільником кратне. Да. Короче, ось це число повинно поділятись на N. Значить, підганяємо таке мінімальне U, що КУ поділяється на N. А тепер бачимо, що в КУ є ось це К1, так, яке до N відношення не має. Бо n буде d помножити на щось, чого нема в k1. Так? Тому якщо ми шукаємо мінімальне u, k1 можна проігнорувати. От. Відповідно, ми переходимо до ud, яке повинно поділятися на n. Ну а тут мінімальне таке u, яке поділяється на n. Ну так, щоб це поділялось на n. Це коли воно дорівнює n. Ну, ще буде, коли воно дорівнює нулю, але знову таки, нас такий випадок не цікавить. Так? Ну, відповідно, якщо у d дорівнює n, ну, значить, у дорівнює n поділене на d.
Так. Ну, а це якраз і буде n поділено на найбільший спільний дільник n і k. Ось. Да? Вот. Значить, що нам дається лема? Ну, по-перше, ви можете розрахувати порядки будь-якого елементу циклічної групи. Вам треба лише знати якісь степи. Тут є пастка. Тому що в загальному випадку обраховувати степені – це задача дискретного логарифмування. Це складна задача, ну, для багатьох груп. От. Я навіть цілу дисертацію читав для різних груп цю задачу розв'язувати. От. Але, скажімо, в тих системах, які, ну, ті ж криптології використовуються банальне множення за модулем. Там ця задача складна. Не те, щоб неймовірно складна, але наразі найкращі алгоритми, які її розв'язують, працюють з модулями. От 700 з гаком бітів якось посилили. Взяли обчислювальну систему розміру з півпланети, вона чверть року працювала, і от на 700 з гаком бітів знайшла дискретні алгоритми. 2000 бітів нереально, беруть 2000 бітів, що було зовсім нереально. Да. От. Але з аналітичної точки зору порядок просто береться і рахується. Знаєте, така, можете відповідний порядок пробувати. От. Більш того, одразу з лема випливає дуже важливий для нас наслідок, а саме, от G – це елемент, який породжує всю групу, G велика. А скільки там таких елементів буде, які породжують абсолютно всю групу? Ну, от дивіться. Ну, генератор групи – це елемент, порядок якого співпадає з порядком самої групи. Так? Тобто, якщо елемент… Так, ну давайте, щоб не G, а там… Може, літер якось вигадайте. М. Давайте дубль В, так? Значить, генератор групи G тоді і тільки тоді, коли його порядок співпадає з порядком групи. Так, бо його степені повинні породити абсолютно всі елементи вашої групи G. Так? Вот, дивимось. Значить, якщо у вас дубль В це G в якомусь степені K. От, то звідси випливає, що N поділене на найбільший спільний дільник N та K дорівнює N. А що це означає? Що найбільший спільний дільник N та K – одиниця. Тобто K та N взаємно прості. Тобто будь-який степінь G, який взаємно простий з порядком групи, дає вам генератор. Ну і тепер питання, скільки у вас чисел, які взаємно прості з N? Другий раз сипатись на цьому. От. Функція... Ойлера, так. Тобто звідси величезний наслідок, да, що вже є фі від n різних генераторів. От. І всі ці генератори описуються як g в степені k, де k і n взаємно прості. Тобто ми знову таки не просто кількість, ми їх опис маємо. Да? Ми всі ці генератори можемо перебрати, якщо в нас виникне таке нестримне бажання. Вот. Ну, це вже круто. Так. Тобто породили групу одним елементом, тепер знаєте, яким іншим елементом її можна породити. І не одним. І більш того, це ж будь-які групи. Так? Тобто у вас будь-яка група якогось, ну, нетривіального порядку n, тобто n. Два і більше, вибачте, да? От, вона буде мати декілька генераторів. І ми можемо порахувати скільки, власне. От.
я раз. Спеціально ж поклав, щоб не попутати з іншої крейди. Трохимирівська крейда – найкраща крейда в світі. Так, ні, це не була рекламна інтеграція. Так, Лема, наступна. Значить, якщо у вас найбільший спільний дільник числа є n дорівнює d, то орбіта, яку породжує елемент g в степені k, співпадає з орбітою, яку породжує елемент g в степені d. По-перше, якщо D – це найбільший спільний дільник K і N, то K точно поділяється на D. Ну, це його дільник, так? Значить, у вас K поділяється на D, а тому G в степені там, KL – це буде G в степені D помножити на щось. Літери ці зайві вводити. От. Тобто, фактично, звідси одразу випливає, що орбіта, яку породжує G в степені K, є підмноженою орбіти, яку породжує G в степені D. Тому що будь-який степінь G в степені K буде поділятись, от, ну, сам степінь буде поділятись на D обов'язково. З іншого боку, які потужності цих множин? Потужності співпадають з порядками елементів, які їх утворюють. Так? Тому потужність G в степені K – це буде порядок G в степені K. А як ми знаємо, це щойно доведена лема, N поділена на найбільший спільний дільник N і K. Ну, а найбільший спільний дільник N і K дорівнює D. Да? Тобто, виходить, N поділено на D. Так само, розмір орбіти, який породжує G в степені D. Це буде порядок G в степені D. Це буде N поділене на найбільший спільний дільник N і D. Але D є дільником N. Тому найбільший спільний дільник N і D дорівнює D. Тому буде N поділене на D. І виходить, що у вас є дві скінченні підмножини. Дві скінченні множини. Одна є підмноженою іншої, але потужності в них співпадають. Значить, вони теж співпадають. Бо інакше звідкіля там зайві елементи. От. Тобто з цього всього буде випливати, що у вас, ну, власне, потужність вже в степені K співпадає з потужністю G в степені D. А з цього випливає, що і вони самі співпадають. Висновок. Генеруйте якусь підорбіту всередині циклічної групи, знайдіть ось таку степінь. Це буде гарантований генератор. От. Так, і насправді, що виходить, що всі підгрупи однакового порядку в циклічній групі співпадають між собою. Чому?
Ну, якщо у вас там G в степені M співпадає з G в степені K, зробимо однаково по порядку. Вот. Це означає, що у вас, ну, ще раз, порядок цих підгруп – це порядок елементів, які їх породжують. Да? Значить, тут це буде N поділене на найбільший спільний дільник M і M, а тут буде M поділено на найбільший спільний дільник M і K. Фігню пишу. K і M. N однакові, значить найбільші спільні дільники однакові. Так? Ну, нехай D це найбільший спільний дільник. І тоді з щойно доведеного результату виходить, що орбіти цього елементу і орбіти цього елементу співпадають з орбітою G в степені D. Нема куди діватись. Так? От. Тобто виходить, що, ну, скажімо, у вас група порядку 20. Значить, ці підгрупи порядку 5 – це одна єдина підгрупа. І всі підгрупи порядку 10 – це одна єдина підгрупа. От. От. До речі, ще приємно, я це не формулюю як якусь лему, але пам'ятайте, ми минулий раз завершили на тому, що не для кожного дільника розміру групи у вас буде підгрупа такого розміру. Ну, в загальному випадку. Так? Була там теорема Силова, була там ще якісь теореми. Так от, для циклічної групи, для будь-якого дільника порядку, є підгрупа такого порядку. От. І вона буде породжуватись спеціально підібраною степенню, про що, власне, буде наступне твердження. Так. Мабуть, це вже теж не потрібно. Що нам каже твердження? Для будь-якого числа D, яке є дільником числа D. Значить, перше, існує єдина підгрупа порядку D. Це кількість класів суміжності. Так. От. І третя. Існує рівно фі від D елементів порядку D. Існують, вони всі лежать в цій самій підгрупі порядку, де? Так. Доведення. Очевидно. Очевидно, випливає з усіх попередніх лем. Дивіться. Значить, є у вас деякий дільник M. У вас G в степені D породжує підгрупу, порядок якої N розділити на D. А як рахується індекс, берете розмір групи, ділите на розмір підгрупи. Да? От. Індекс виходить D. Так? От. Відповідно, якщо ви тепер візьмете G в степені N поділене на D, то це буде підгрупа порядку тепер D. Так?
ось цієї леми випливає, що всі підгрупи однакового порядку співпадають. Тому, якщо це підгрупа порядку D, то всі інші підгрупи порядку D співпадають з нею. Ну, інакше нема куди діватися. Так. От. А елементи порядку D, ну, якщо ви берете їх орбіту, да, усі степені, ну, от орбіта буде потужністю D. Так, тому що порядок співпадає з потужністю орбіти. От. І виходить, що тоді всі елементи, в яких є порядок D, вони лежать в оцій підгрупі, відповідно, вони є її генератором. Тобто елементи. Порядку, да? Значить, є генератором. Ось цієї групи. А з попередньої леми, яку я щойно витер, так? Скільки у вас містить генераторів конкретна циклічна група? Фі від порядку. Так. Відповідно, їх буде фі від D. Тому що D – це порядок цієї циклічної групи. Ось. Все. Наслідок. Сума всіх функцій Ойлера по всіх дільниках числа n. Беремо циклічну групу порядку n. Для кожного її дільника в неї існує ось така, да, ось така кількість елементів порядку d. Да? Значить, які бувають порядки в групі розміру n? Да? Порядку n. Значить, елементи порядку 1, елементи порядку 2, елементи порядку 3, елементи порядку 4, 5, 6, 7, 8, якщо це дільники числа n. Да? От. Тому ось це ми просто взяли і порахували кількість елементів усіх можливих порядків в нашій циклічній групі. А всього в ній n елементів. Щось на вас дощ погано впливає. От. Це не докремлю. Подумайте про це. Так? Так. Нарешті то, чого вам так не вистачало. Теорема. Як виглядає група, циклічна група порядку 12? Значить, це 12 елементів, які є степенями якогось генератора від 0 до 11. От, давайте ми її зобразимо. От, наскільки мої художні здібності дозволяють. Так, сьогодні кольорову крейду забрали. Жаль? Жаль. Значить, є же. Же в квадраті. Же в кубі. Же в четверті. Вже в п'ятій, вже в шостій, вже в сьомій, вже в восьмій, вже в дев'ятій, вже в десятій, вже в одинадцятій. Циклічна група. Да? Вот. Тепер дивіться, значить, це група, ось цей цикл, він породжений елементом G.
Ви берете кожен елемент, множите межі, одержуєте наступне. Да? Стрілка – це множення межі. Яку підгрупу буде породжувати шах квадрату? Ви починаєте з нейтрального елемента, множите його межі квадрат. Виходить у вас такий. Окей, ж квадрат множити на ж квадрат, що виходить? Мало стало. В четвертій, так? Вже в четвертій множити на ж квадрат. Вже в шостій. Потім вже в восьмій. Вже в десятій. А далі буде вже в дванадцятій, а вже в дванадцятій дорівнює одиниці. Нейтральному елементу. Тому що це група порядку 12. Так? І вже її генератор. Тобто, бачите, вже квадрат породжує цикл, в якому буде лише 6 елементів. Тому що порядок вже квадрат буде дорівнювати 12, розділити на найбільший спільний дільник 2 і 12. Тобто на 2. Так? От, власне, шестикутник такий і вийшов. На? Окей. Яку підгрупу породжує елемент G в кубі? Ми можемо одразу сказати, що порядок G в кубі дорівнює 12 розділити на 3, відповідно, це буде 4. Тобто це буде підгрупа з 4 елементів. Знову таки, починаєте з нейтрального елементу. Воно стрибає вже в кубі. Множити ще раз на в кубі, воно стрибає вже в шостій. Вже в шостій множити, воно стрибає вже в дев'ятій. А вже в дев'ятій цикл завершився. На. Окей. І що нам ще залишилось? Як виглядає підгрупа, яку породжує G в шості? Починаєте з Е. Далі вам G в шості. А наступний елемент G в дванадцятій, тобто буде ось така стрибуча підгрупа, так? З двох елементів. От подивіться на цю картинку. Власне, всі циклічні групи так виглядають. Це серія вкладених один в одного циклів. Так? Тобто кожна підгрупа є під циклом, який йде через певний крок. Вони всі цвяхом прибиті в нейтральний елемент, тому що нейтральний елемент повинен належати будь-якій підгрупі. І далі від нього ось таким віялом з пелюстками розкривається, описує різні цикли. Причому зауважте, що якщо от в мене ось це генератор, вже в п'ятій, вже в сьомій і вже в одинадцятій, це теж генератори. Тому що ці степені взаємно прості з 12. Так? А в нас була умова, що генератор – це такий степень G, в якому який взаємно прости з порядком групи. Значить, оці 4 елементи, якщо ви будете будувати цикл по них, зроблять вам весь цей цикл, тільки стрілочки будуть не ось так послідовно, а 12-граною зіркою з якимись лучами. Лучу, я ж таке слово дам. Тобто елементи будуть в іншому порядку, але це будуть ті самі елементи. Так? А якщо ми візьмемо, скажімо, вже в 9-й, і будемо дивитись, яку підгрупу він породжує. Що ви побачите? Давайте тут випишемо, як виглядає вже в 9, так? Тобто ви спочатку берете епсилон, далі буде вже в 9. Значить, наступний елемент буде який? Вже в 9 помножити на 2, тобто вже в 18. Але вже в 18, оскільки вже в 12 це нейтральний елемент, це насправді вже в 6. Так? Вже в 6 можете знову на вже в 9.
буде вас вже в 15. І знову таки, оскільки вже в 12 одиниця, то це буде просто вже в 3. Так? Вже в 3 множити на вже в 9, виходить вже в 12, і цикл замкнувся, група завершилась. Так? Тобто берете вже в 9, і він вам просто цикл в зворотний бік генерує. Так? Ну, от такий порядок елементів. Вот. Ну, от якось так. Окей, на цьому з циклічними групами ми розібралися. Циклічні групи — це найпростіші алгебраїчні структури, насправді, в теорії груп. От. Тому що, ну, бачите, вони от повністю описані. Все, що тут всередині є, повністю описано. От. Ви знаєте всі елементи, ви знаєте всі підгрупи, ви знаєте всі порядки, ви знаєте всі залежності, можна описати всі класи суміжності і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут от просто як це вижжена земля, коротше. Тобто тут все дослідили просто. От. А з нециклічними трішки цікавіше. Там досліджено далеко не все. Так, ну ми тим не менш тут робимо паузу і переходимо до наступної теми.